Ну що, перший тайм був більш-менш вдалим для Альфи, за винятком останніх трьох хвилин, які трапилося два поспіль провали в обороні, якими і скористалися власне Шульга і Пономаренко, які на двох блискавично реалізували момент. Демуцький, класне перехоплення, змічується в центр, продовжує далі на Ярослава, а той вже віддає передачу. Трохи незрозуміло кому саме. Да, я на самом деле тоже здесь не понимаю. Судя по всему, хотел как-то продолжить комбинацию. И пас получился явно неточный. Карпач, Абакаров, Булава. Взяли, дається зберегти контроль, ну і просто зупинився Максим, адже явне порушення було з боку Булави. Демуцький, Антон, желать пробить. Позиция классная для того, чтобы как следует проявить свой удар. И я думаю, что не просто стенки приходится именно в таких моментах и голкиперу, потому что можно выдавливать с того момента гол. Там суперечка, скажем, Пономаренко с Рущаком. Мы знаем, что Ярослав может дуже жорстко ставить корпус. Я думаю, команда Тоттенхем з минулої зими добре пам'ятає матч з Легіоном. Дзядик на Демуцкого. Демуцкий на Пономаренко. Ярослав в разрез на Астахова. Быстро сориентировался Артур. Ну, пробить ему не дали. Хотя пас был приятный. Видно, что благодарит именно за это Артур. Демуцький, значить, непогано вдалося розібратися, але от Булава зупиняє. Астахов в разрез пас не проходит. А вот уже на Ярослава проходит передача. Рущак, грамотный перехват. Можно попытаться выдавить с этой контратаки что-то больше. Но почему-то отвернулся Быширов. Да, трошки незрозуміло чому. Мабуть, і дивився, епізод. Да, хтось з партнерів підключається. Дзядик. Демуцький. Голова. Ну, не зовсім вийшов у Сергія удар. Та, чесно кажучи, важкувато. Було дуже щільно, опікали його. Астахов. Удар. Ну, хороший постріл від Демуцького, але Мамзенко. Як бачимо, переходить на виручку. Перепрошую, Карпач переходить на виручку команді. Ну, думаю, Михайло доведеться ще й в другому таймі добряче попрацювати. Да, не наситили забитими, явно не собирається останавливатися сьогодні. Легіон, дві четверки є. Що може бути краще по збору? Іноді навіть більше – це хуже. Ну, чим не можуть похвастатися Альфа. Та рахунок, в принципі, свідчить якраз про те, що Легіон почувається впевненіше. Демуцький встигає все ж на цей м'яч і нівелює небезпеку таким чином. Попрацював. Безпека ще не вичерпана, але от ця передача трішечки неточна, і цього трішечки не вистачає, аби по-справжньому гостру атаку провести Альфа. Дик через центр. Маренко просто прямолінійно хотів как-то отдать передачу. Булава сохраняє м'яч. Не потеряв все-таки позицію, де він знаходиться. Незадоволений Пономаренко, хоча, в принципі, можна зрозуміти і Булаву, адже спробуй відбери ще й м'яч у Ярослава, коли він так ставить корпус. Дзядик. Дзяк черпачком Демуцького. Булава одразу зустрічає боротьбу, але зробити нічого не зміг. Потужний постріл, але рятує каркас воріт. Хороше відкривання.
Ну і свисток все ж прозвучав, тому цей. Не своїми силами этот двол був положений, і суддя все фіксував. А підключає Єрешко, ну частина Нікіта. Важкувато було, занадто вже ж на хід Євген відпасовував. Перепасовується на своїй половині поля Альфа, Бакаров. Ну, вже Карпачу не може відпасовувати, доведеться шукати якісь інші варіанти. Не зовсім вдало, але і Легіон відповідає неохайною передачею. Карпач на Бакарова. Очень статичный сегодня Альфа, очень статичный. Такое впечатление, что поражение прошлое до сих пор давит на них сейчас. Ярешка. Я думаю, не лише поразка, а й те, що вони чудово усвідомлюють, що треба залишити сили на останні 10 хвилин. І тому такий кволий від них темп, нікуди не поспішають начебто. Але з іншого боку, часу все менше і рано чи пізно доведеться їм спробувати викластися більше. Ярешка. Бульган на Ярешко. Булава на опережение. Апеллировал, видимо, Захарченко, что фул был в отборе. Ну, судья не считает так. Абакаров склоняет мяч. Большим трудом ему это дается. А вот сейчас, по-моему, просто не точная передача. Где-то кто-то не доиграл. И сразу же мяч теряет Альф. Сложно им конкурировать с сегодняшним регионом. Ярешко одразу ж продовжує далі. На Захарченко той. На Шургуну Нікіта вже зовсім іншу зону робив рух і тому м'яч переходить до Альфа. Щак далеко вперед, Бешіров. Вдається все ж зачепитися. Так бруднувати трохи проти нього, як на надії Нікіта. Він просто падає, наче без сил. Бешіров намагався це вже витиснути максимум із цього епізоду. Ну і справді, от те, як складається гра, мені здається, дечим демотивує Альфу. Адже важко їм боротися за свої моменти. Я включується. Вчасно Захарченко приходить на страховку, але булава не виключається. Сольга. В разрез хотел Захарченко продолжить передачу на Валентина Шевченко. И сейчас есть шанс догнать. Нет, не хватает скорости Василию. Недоволен он передачей. Да и, наверное, в целом моментом, который мог бы образоваться с этого эпизода. Да, вот. Але Шевченко пробывает просто повз ворота, на задоволенный. И тайм-аут беруть Альфа. Ну, цілком зрозуміло, сил все менше і менше з кожною хвилиною, насправді. Її треба брати перепочинок. Хоча мені здається, раціональніше було б все ще трошки потриматися, бодай 3-4 хвилинки, і тоді вже брати тайм-аут. Ну, це лише моя особиста думка. Можливо, Рощак краще відчуває, розуміє свою команду і досить зважено взяв тайм. Чи направду подекуди здається, що їхня справа сьогодні виглядає заледве не безнадійно. Абакаров в разріз на булаву. Знато вже передбачив, на хотів там Роман відпасувати. Знову Захарченко з м'ячем. Дуже ніжно скидка Бешіров. Спробує поборотися, пробиває. Хороший удар, покладістий удар для голкіпера, непростий. М'ячі такі витаскувати. Я думаю, якщо б 2-3 рази так пробили в подряд Альфа, гол би ми побачили точно. От зараз є ще один шанс контратакувати. Серйозно. Вдається пробратися. Ну і це перший гол від Альфа. Дуже важливий м'яч.
здається, після тайм-ауту одразу відзначитися. Був куча підключення від Мурада, а от Баширов опинився там, де треба, і замкнув передачу. Странно, но что бы кто ни говорил, такое впечатление, что Василий сказал, что вы здесь делаете? Почему мы играем не в свой футбол? И все согласились с ним и начали играть в свой футбол. Может быть, это результат этого мяча и какого-то уже такого огромного желания накопившегося забить. Может быть, план такой действий был, но это странно. Сейчас продолжает атаковать Легион, а Бакаров постарался уйти в обыгрыш. Карпач фиксирует мяч, и есть куда вбросить. Широ вперед, але перший там на м'ячі, звісно, Рішульга. Одразу ж відпасовує на Єрешко, там трошки засильно, але неймовірний пас, це ж вдається в цьому епізоді. Догнать. Шульченко. Тепер такий же ривок робить Валентин назад, ну далі вже у нього не залишиться сил біжати вперед. Так, доведеться трошки перепочити, справді, капітан Легіона. Шульга. Карпач, пощастило відбити цього разу Єрешко. Намагався Захарченко там дотягнутися. Ліщак. Ну цікаво, можливо і справді Альфа зберегли сили на оці останні 10 хвилин і тоді нас чекає дуже цікавий футбол. Але якщо ні, то буде важкувато. А Бакаров, ну можливо, поміняли позиції, дозволили Мураду піти вперед. І це може, можливо принесе непоганий результат. Ну, принаймні, один гол вони вже точно забили. Щак блокує подальший розвиток цієї атаки. Аут. Шевченко. Некоректна заміна. І зараз, схоже, Захарченко отримує картку. Ну і як недоволен Максим неправильними замінами. Перепрошую, Шульга, звісно, отримує. Правда, ось Нікіта каже, що я, мовляв, не знав, але, як кажуть в таких випадках, незнання законів не позбавляє від відповідальності. Так, да. Красиво, слава. От юриста. Демуцкий. Дзядик. Скидка. Демуцкий знайшов все ж можливість для удару. Карпач далеко вперед, Баширов. Дається зачепитися, але пробити вже ні. Бакаров. Дзядик блокує його постріл. Кутовий заробляють. Ну таке враження, що поступово нарощуватимуть тиск на альфівці. Занадто вже передбачувано для Пономаренка, той без проблем блокує. Блок пробиває. Все дитячі забавки для Мамзенко. Дядек Максим з м'ячом в розріз. До передачі Пономаренка грамотно пропускає і Астахов на ударній позиції. І можна прострілювати, але бачимо, що простріл Русяк якраз таки зблокував. Демуцький, все ж вдається, Антон, зберегти м'яч. І одразу ж переходить він в атаку. Як бачимо, Дядек відпасовує. Антона. Далі справа не пішла. Отут хороша нагода у Альфи. А мені здається, поспішив Дотрушак. Можна було потримати м'яч за рахунок його пластики, рухливості. Можна було б спробувати розкачати опонентів і якось зваженіше розпорядитися м'ячем у цьому ігровому епізоді. І продовжує давити зараз Легіон Пономаренко в розріз. На Антона передача не проходит, и Дзядок бежит без малейшей задержки подавать аут. А вернее разыгрывать. Антон. Легко здобыч. До Карпача одразу же он вкидает от Баширов. Трохи неохайно діє в цьому епізоді. И м'яч втрачен. Ну, на диво вийшло, у нас насправді спокійне якесь завершення матчу вимальовується. Мені здавалося, що принаймні хтось із суперників, чи то Альфа, чи то Легіон, активізується наприкінці. От ми побачили гол від Альфа, який, звісно, дещо пожвавив гру. Але сказати, що
намагаються якось пришвидшити темп. Ні, ну Альфа, то зрозуміло чому, а от Легіон. Чи то не користаються кількісно свою перевагу, чи то все ж... Наситились. Та свята якось позначилися на фізичній формі. Багато смачної їжі і важко собі відмовити, я знаю по собі. Пономаренко. Хороший попытка догнать мяч от Антона. Не пожалел он своей ноги. Бакаров. Відпасовує назад на Карпача Михайло Абуширова. Одразу взяти, намагається вимкнути пресинг і заледве. Альфі не вдалося вирватися з цього полону, так би мовити. Жущак на Абакарова. Абакаров знову на Василія явно буде пробрасувати. Астахов прочитав епізод, сыграл на Антона і зброс почти скудався. Но атака продовжується старим темпом у Легіона зараз. Не встигає Артур на цю передачу. Почула нагода була дуже хороша. По суті, 3-2 виходили. Легіон як мінімум. А Альфівці залишились на половині поля супер. Ємуцький. Астахов. Артур. А от зовсім без опіки залишився Беширов. Щоправда, пробиває Олександр повз ворота. Одразу схопився за голову, розуміє. Яку чудову нагоду. Как важны моменты, которые бывают, появляются сейчас у команды Альфа. Как они важны на вес золота, все потому же, что нет замен. Есть поддержка сегодня болельщиков в Альфе, но этого недостаточно пока что. Харченко непогано відкривається, протримує м'яч Роман. Бабакаров нав'язав боротьбу, вдається зачепитися за м'яч. Щоправда, грамотна діє на виході. Мамзенко апелює Мурад, ну мені теж здається, що Роман там бруднувато діяв і притримував руками. І саме це завадило найімовірніше Мураду реалізувати цей момент. Ярешка на Захарченко. Это не туда совершенно. Захарченко и сейчас Абакаров. Вдогонку явно хотел на Василия Рощака. Тот не готов был вкладываться на все 100 в этом моменте. Захарченко. Через центр на шлюгу Нікіта притримав, дочекався підкріплення, але Ярешко дещо таким збитим темпом вже біг на цей м'яч, і тому контроль переходить до Альфа. Булава на Абакарова. Абакаров знову на булаву. Беширов, зброс на Рощака, Василій. Булава встигає на цей пас, Рощак добивання, але повз ворота. От трохи все ж не щастить Альфі, як на мене сьогодні. Хоча шанси у них час від часу з'являються. Ну, але можливо. Забавно це не звучало, але всерйоз ударило по везенню предыдущая встреча з Інтерном. Возможно, це мої предположення, а возможно, ні. Що, класна передача, і Беширов забуває. Надзвичайно важливий гол. 37 хвилина, ще є час. 120 навіть секунд. Зрівняти рахунок. 120 секунд є у Альфи показати невозможне. Взяток вроде как собирался уходить, но сейчас он временно следит за тем, что происходит, потому что эта четверка пропустила крайне важный мяч для Альфы. И даються з того, голова одразу ж встановлює м'яч. Ну що, у нас інтрига загострюється. І Альфа справді може за невеличкого везіння зробити майже неможливе. Звести цю гру. Казалось би, проіграти цю ігру, але все-таки на табло оставити. Щось невероятне. Рощак.
Не знаю, что сейчас думает замена Легиона. Но я думаю, Садык-то точно выкинул куртку Максим просто. Да. И сейчас, по-моему, совсем недоволен происходящим. Мамзе, не поспішає, кидає далеко вперед, там непогано звільнився Шевченко, Валентин відпасовує, незграбна передача, Захарченко вчасно включається, Чуга, Щак, непогано перехоплення. Ну, кстати, все правильно говорить Максим, сыграйте пониже, это основная проблема, которую Легіон сейчас не может сделать. Ошибається Никита Чуга. Щеку вдається пробратися, а от на пас вже сил не вистачило, таке враження. Решко перепасовується і Захарченко. Шевченко непогано звільнився. А от нагода у Легіона забивати свій четвертий, що правда пас трошки за спину. Він не влучає, банально повороток Шевченко. Ну, цікаве, у нас завершення матчу. Дуже переживають, я думаю, запасні Легіон. Опасно так, Нікіта з м'ячом, але Ярешко є на ударній позиції, б'є не туди. Ну, на жаль, Альфі вже просто банально не залишається часу зрівняти. 3-2. Перемога Легіону, достойна боротьба. Да. П'ятьох от Альфі. Ну, а Легіону ми поздравляємо з перемогою.